Ну, а взагалі з ним постійно ходить охоронець, там навіть в підтрибунку заходить. Це так не напружує взагалі решту? Ні, ну всі розуміють, хто, що це людина у нас в команді. І ми це бачимо по людям, які приходять на базу, на готелі на виїзних матчах. Тому бачимо, який резонанс це спричинило в Америці. Це безпека нашого головного, можна сказати, гравця. Ну а так, взагалі, у роздягальні, як він достатньо простий, чи все ж таки дистанс є? Ні, всі прості, і Альба, і Бускетс, і Лео, всі прості хлопці, дуже скромні. Я думаю, що завдяки цьому вихованню, мабуть, вони такі великі футболісти.